цей збір потрібен був, в першу чергу, як для нас, щоб ні в якому разі не упустити, да, і, скажімо так, прослідити за нашими талантами. Їх зараз дуже багато, особливо за кордоном з'являється, тому він потрібний. І нам ці два матчі допоможуть шукати резерв. Да? Ми про це повинні думати кожну годину, кожну хвилину. Тому я рахую, що ці гравці нові, які ще не були заграні в матчах молодіжної збірної, у них є великий шанс попасти в молодіжну збірну і поїхати на Євро. Ми розмовляли з клубами, домовлялися з ними. Вони по праву не можуть і не відпускати, тому що цей збір не є в даті ФІФА, тому це тільки за попередньою згодою. Дуже інтересні команди і з своїм почерком, своєю грою. І що саме головне, хотіли зіграти з командами, які там не придержуються схеми 4-4-2 чи 4-3-3, які грають три захисника. Тому для нас це буде, думаю, дуже добрий такий досвід, який нам допоможе в майбутньому. Дуже радий першому виклику, дебютному в Ю-21. Це велика можливість проявити себе з топ-збірною Європи та показати свій рівень. Звісно, від збору очікую, можу навчитися чогось нового та перейняти опит гарних тренерів.